Половина з усіх покусаних собаками хмельничан. Постраждали від чотирилапих, які мають власників. Для кого писані правила отримання домашніх тварин? І хто несе відповідальність за їх порушення? Про це нині у темі дня говоримо із речником управління патрульної поліції у Хмельницькій області Романом Мартинюком та головою управління Хмельницького обласного осередку Всеукраїнського громадського об'єднання кінологічної спілки України Віктором Болячком. Добрий вечір. Добре. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Кеміняш та Ольга Рибак. Перекладає на жестову мову. Усіх вітаємо і долучайтеся до розмови. Панове, готуючись до ефіру, ми намагалися знайти єдиний реєстр собак або власників собак у місті і не знайшли. Ми погано шукали, чи такого реєстру немає? Немає. У нас головний реєстр нашої спілки – це головне управління комп'ютерному центрі знаходиться. Це той, що у Києві? Так, так. І так само є ж, крім вашої спілки, є ще клуб кінологічний, так? Є у них теж є свої реєстри, так? Так, кінологічний клуб України, і є ДОСАФ, службове собакініство. Тобто все це окремі реєстри? Так. Так. А от разом із тим, відповідно до правил утримання домашніх тварин, у Хмельницькому собаки підлягають обов'язковій реєстрації. Зацитую пункт 6.3. Обов'язкову реєстрацію здійснює комунальне підприємство «Спецкомунтранс». А керівник центру поводження із тваринами, бо туди нас направили, мовляв, там реєструють, він повідомив, що це поодинокі випадки. Пане Романе, от що із тим пунктом стосовно реєстрації? Хто, ну, як насправді має здійснюватися ця реєстрація? Так, дійсно, в правилах чітко прописано, що кожна собака має бути зареєстрована в спеціальний спосіб, передбачений цими правилами. Дійсно, визначено, що саме спецкомунтранс має реєструвати, більш того, видавати спеціальні жетони, бейджики кожній собаці, і там паспорт, зазначати породу цієї собаки, ім'я, народження. Така норма, вона на даний момент цілком не використовується, тобто дійсно поодинокі випадки, коли ми бачимо собаку зареєстровану. Це є велика проблема, тому що навіть нам встановити, що це саме за собака, є досить важко. Тому що ми не знаємо, і на слово повірити людині, яка каже, що це за порода собаки, це теж є неправильно. А в паспорті ми могли б побачити, що це за порода, чи вона є небезпечною, і взагалі, чи вона пройшла там всі прививки. Тобто така інформація може бути відкрита, і ми маємо до неї мати доступ. Але, на жаль, не маємо. Що також є порушення, за що ми маємо право притягнути особу до відповідальності. Ту особу, яка має собаку, але не зареєструвала її. Так, так. Пане Вікторе, а скажіть, чи можна назвати хоча приблизно, от скільки собак проживає у квартирах і будинках Хмельницького? Бо саме для цього ми шукали ту інформацію, бо ж цікаво, скільки їх є. Ну, по-різному. Є люди, які тримають по одиноких собак, одну голову, а є, які тримають і більше 5. А ви скільки тримаєте? Ну, у мене 6. А і як ви з ними там? Всім вистачає місця? Всім вашій вистачає. Родині і собак? Одна кімната під собак. Ага, зрозуміло. Ну, а так, щоб уявити в місті їх наскільки багато, ви не намагалися якось проаналізувати, якось порахувати? Ну, їх так не проаналізуєш і не порахуєш, тому що не кожна людина, яка придбаває собаку, йде в клуб, стає на учет, якби записується, обмінюється самі документи. Та ж ситуація, що мало того, що там не реєструється, то і тут не реєструється. А у вашій спілці скільки зареєстровано? Ну, в мене відділення, у нас в кінологічній спілці України є два відділення в місті Хмельницькому. Обласний осередок, який я очолюю, і є міський осередок, який очолює Смірнова і Навітальна. В мене в відділенні приблизно 200 собак. Приблизно. Тому це що, в області, які зареєстровані у вас? Це ті, які зареєстровані в моєму осередку. Зрозуміло. І стосовно правил утримання тварин, він цей перелік досить чималий. От які із пунктів ви вважаєте найсуттєвішими? Ви, пане Романе, як от правоохоронець, і ви як кінолог? Прошу, пане Романе. Перш за все, це використання намордника, коли вигулюється собака, яка має і зобов'язана носити такий намордник, коли покидає свою домівку. Це досить часте порушення правил. Більш того, на повідку мають бути всі собаки, що також тотально не дотримуються. Зараз дуже велика кількість громадян, так як тепло, коли вигулює собаку, вони збираються на дитячих майданчиках, розпивають алкоголь і паралельно, як вони думають, вигулюють собаку, яка просто біля них сидить. Велика кількість таких подій
в соцмережах про це часто пишуть. Тобто це є основні правила. Більш того, всі ви розумієте, що в домівці, коли проживає собака, вона може лаяти. Після 22 години це створює незручність для сусідів. Аналогічно, досить така гостра проблема. Також потрібно... Пане Вікторе, одразу хочеться вас запитати. У вас 6 собак. Вони після 9 години, як ви їх вгамовуєте? Чи буває таке, що гавкають? Вони не гавкають. Я їх навчив не гавкати. Все, дякую. Прошу продовжуйте, пане Романе. Також окремо можна винести таке питання щодо того, хто ж все-таки прибирає за собаками, коли вони покидають свою домівку і вигулюють хазяїни їх там по вулицях нашого міста. Це є дуже болюча тема. Та аналогічно так, і ми на ній зупинимося обов'язково, але трошки пізніше. Прошу, пане Вікторе, на вашу думку, які із правил є для вас як кінолога і любителя собак дуже важливими? Підтримую. Оці всі правила, які були перераховані, це дуже суттєво. Вони актуальні як для правоохоронців, так і для вас? Так і для нашої кінологічної спілки, тому що дуже багато собачок, які є з переліку потенційно небезпечних, які не проходять курс дресирування, мінімум це собака у місті, там де 10 є команд, які собака має знати, і пускається без поводка, без намордника. Бачив неоднократно, як пробігало біля дітей, які лякаються. Є діти, які люблять собачок, лізуть самі до собак руками і на фоні цього страждають. У міському травматологічному центрі порахували покусаних за півроку. Послухаємо завідуючого Руслана Колєснікова. За півроку до травмцентру Хмельницької міської лікарні звернулося 180 чоловік з різними ступенями укусів, різними тваринами. Найчастіше це кусають собак. Невідомі в нас звернулося 70 чоловік, відомими укусами собак було 68 чоловік. Самі тяжкі травми – це випадки, коли кусають великі тварини собаки. Це алабаї, можуть овчарки, можуть бути пільбулі. Дуже часто таке буває, що це великі рани. Одразу пояснюю для глядачів про відомих і невідомих, названих завідувачем травмцентром. Невідомі – це безпритульні тварини, відомі – це ті, що мають господарів. І на обидві категорії, як ми почули, припадає приблизно однакова кількість покусаних людей. Пане Романе, яка відповідальність у такому випадку загрожує власнику собаки, яка покусала? Ну, взагалі потрібно розуміти, що є різні покуси, тобто це може бути як важкі, як середні, так і легкі травми. Угу. І це залежить все ж таки від того, чи людина звернулася, чи викликала поліцію. Як ви знаєте, коли до медичного центру звертається людина, автоматично викликається поліція, але дуже часто люди просто навіть не звертають на це увагу і навіть не телефонують. Тому потрібно це також зважати. Тут можна як від адміністративної відповідальності, яка є досить маленькою, так і до кримінальної, там цивільна права. Треба вже дивитись конкретний випадок. Угу. Тобто різні. Так, да, зрозуміло. А тоді охарактеризуйте, будь ласка, найменше, яка відповідальність адміністративна, так, і чи може бути кримінальна, і за що? Якщо людина все ж таки, якщо людині завдали досить великі травми, це там смерть або важкі тілесні ушкодження, то там мало того, що тварину можуть забрати, просто вона і понесе і фінансові втрати, і більш того, вже суд буде вирішувати про доцільність там застосування якихось інших санкцій. Щодо найменшої, то це 17 гривень штрафу також можуть застосувати, або 51 гривні. Ну там, дивлячись все від рішення або суду, або того органу, хто буде розглядати на справу, адмінкомісія, наприклад. От адмінкомісія при міськвиконкомі у першому півріччі склала 9 адмінсправ за статтею 154 порушення правил утримання собак. Як повідомила представниця комісії Вікторія Бобович, в основному це за вигул собак без поводка, ви про це згадували, та без намордника. І загрожує за таке порушення штраф у розмірі від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. А чи фіксували ваші патрульні от такі порушення? В цьому році був один випадок, коли на службу 102 зателефонували громадяни та повідомили, що собака поводить себе агресивно, вона без повідка, без намордника, вигулюється особою. І ми приїхали на місці, застали цього громадянина і склали адмінматеріали. Саме а тільки в такому випадку ви можете реагувати, коли вам зателефонували чи ще? Ну, взагалі, ви повинні зрозуміти, що коли громадяни реагують, ми приїжджаємо 100% і тоді вже можемо притягнути особу до відповідальності і взагалі почати розгляд справи. Якщо ж патрульний йде по місту або патрулює на автомобілі, то досить невелика кількість людей будуть здійснювати порушення на очах у патрульного. Тому зафіксувати самостійно факт вчинення правопорушення є досить важко. Саме в таких правопорушеннях.
Тільки бійцівські і декоративні породи, верніше, тільки з бійцівськими і декоративними породами не мають справи у Державній фіскальній службі. Про це нам розповів головний державний інспектор відділу кінологічного та ветеринарного забезпечення Державної фіскальної служби України Дмитро Берко. А ще запевнив, їхні службові собаки найдоброзичливіші. Давайте послухаємо. Німецька вівчарка, бельгійська вівчарка Малінуа, кокер, спаніель, бігль – це основні собаки, які в нас використовуються. І також лабрадори. У нас собаки усі працюють в пунктах пропуску, де йде велика кількість переміщення громадян. Громадян як і українських, так і іноземних громадян. Тому в нас основна умова – це є те, що собака повинна лояльно ставитися до людей і проявляти любов до них. У нас жодна собака вас ніколи не покусає. Якщо собака у нас уже проявляє певну агресію, така собака, як правило, йде уже на списання. От за прояви агресії фіскали собак списують. А от звичайні власники тих же вівчарок, лабрадорів чи інших таких серйозних порід, як чинять або повинні чинити у випадку агресії, пане Вікторе? Ну, взагалі у нас по племінному положенні, якщо собачка проявляє агресію, це вже є порок і вона не допускається до розведення. Але не всі, наголошую, не всі власники собак стають на учет до відділення. Вона не допускається до розведення, але все одно вона може там, ну, продовжувати вона жити живе, і виявляти. Так. Ну, можливо, вживаються якісь заходи для того, щоб знижувати цю агресію? Ну, це якщо... Можливо, якісь препарати є, можливо, якісь способи дресирувальні? Ну, дресирування, я думаю, що треба ввести, напевне, обов'язкове дресирування. У нас ще такого якби немає, щоб дресували собачки. Але колись при Совєтському Союзі та людина, яка хоче завести собі собаку, вона проходить определений курс, прослуховує начитку. Вона, якщо має собаку, вона проходить курс дресирування, мінімум команд. І по завершенню вона йде на здачу, здає нормативи і отримує вже сертифікат, що собачка пройшла курс дресирування. Тобто там вже є і соціалізація, там вже є і відношення до намордника, до лакомства з посторонніх рук. Там є 10 комплексних занять собачкою. Ми маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо додзвонювача. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Слухаю уважно вашу передачу. Одне таке питання. Я проживаю по вулиці Зарічанській, 9. Тут набережна, за управління Нацполіції. Ми прогулюємося з внуком, а бігають собаки без поводка, без намордника. Ну, хазяїва їх і стоять, кидають паличку цим собакам. Ну, боїться. А як не могли б ви мішка у дітей намордника? Мені була відповідь, що ця територія нам виділена для вигулювання собак. Хочу знати, чи насправді так, щоб з дітьми там не гуляти. Таке в мене питання виникло. Дякуємо. Інформація не відповідає дійсності в плані того, що казала людина собаку, тобто це не є місце для вигулу собак. Це не офіційне місце для вигулювання собак. Там взагалі заборонено вигулювати собак. В будь-якому випадку біля таких водоймищ та скупчення людей без повідка не можна вигулювати собак. Я так розумію, що ця собака теж була і агресивна, і, напевно, віднесена до порід, які мають і зобов'язані бути в наморднику. Тобто тут є досить велика кількість правопорушень, але потрібно зрозуміти і всім донести, що потрібно викликати поліцію. Тобто не потрібно вірити на слово, коли вам громадяни пояснюють, чому вони не порушують правила. Є поліція, яка може розібрати ситуацію та сказати, хто ж все-таки порушує, хто не порушує. Аналогічно на пляжу досить часто все ж таки купають собак. Угу. Це є також грубе порушення, і так за це є відповідальність. Тобто, якщо вже торкнулися цієї теми стосовно офіційних місць для вигулу собак, наскільки мені відомо, їх насправді так і не з'явилося офіційних, так? Так, офіційно на даний момент таких місць немає. Але все ж таки є місця, де можна вигулювати собак, в плані того, що це не буде заважати іншим громадянам. Якщо іншим громадянам це не заважає, вони не звертаються на службу 102, і ви все ж таки з порозумінням відноситесь до інших громадян, вони так само будуть відноситись до вас, і просто проблем не виникне. Тобто головне – це те, щоб розмежувати відпочинок людей з собаками та відпочинок людей без собак, і, наприклад, з дітьми. Тобто це є основне. Пане Вікторе, як вам вдається вигулювати ваших 6 собак? Так, щоб це дійсно було розмежовано від людей. Вдається, не вдається? Які ви знаходите? Мені вдається, тому що я вигулюю дуже рано і дуже пізно. Угу.
Так що ж зранку немає людей, немає дітей. І якщо все ж таки це вигулюється в парку Франка, в сквері Франка, то я вибираю місце там, де все ж таки подальше від дітей, подальше від людей. І собачки під контролем. Це ваші особисто. А як стосовно членів вашої спілки? Ви, можливо, якісь даєте рекомендації? По-різному. Ну, звісно, звертаю увагу на те, що собачка має бути і в наморнику, і на поводку. Не всі, звісно, прослуховуються, але це вже на совість кожної громадяни. От скажіть, чи може собака, домашній пес, просто взяти і накинутись на людину без будь-яких, здавалося б, для цього підстав? Ну, можливо, це може вийти так, але в мене собачки дресировані. Ну, це ви за свої говорите, так? А взагалі, якщо уявити? За другу людей може бути таке. Може. Людина може спровокувати собаку, можливо, навіть і дитина десь руку неправильно поставить, і собачка, і собачка піде. А от як вважаєте, чи залежить ступінь агресії собаки від схильності до агресії її власника? Можливо, навіть від виховання її власника? Залежить. Якщо власник проявляє агресію, то також собачка чувствує це і передається їй. Вона включається в цей процес і починає поводити себе агресивно. І от чи залежить от характер собаки від характеру і, ну, знову ж таки, хочу підвести до виховання от самого власника? Характер собаки до, да, до виховання от якщо, власника? Наприклад, спокійний власник, він відповідно і намагається, ну, виховувати так собаку, якщо можна сказати. От у парку імені Чекмана планують встановити ще один зоокомплекс, спеціально обладнане місце для прибирання за чотири лапами, бо їх там вигулюють немало. Моя колега Тетяна Присикар побувала у парку і на власні очі пересвідчилась, що культури у поводженні з власними тваринами хмельничанам бракує. Ну, відразу, що не всім. Давайте подивимось. Я завжди з собою маю у рюкзачку пакетики і прибираю за своєю собачкою. Це нормально. Хмельничанка Галина Батулінська – власниця такси «Фані». Розповідає, прогулюється з собакою на різних локаціях міста. Та тільки у парку імені Чекмана бачила спеціальну урну для прибирання за тваринами. Це дуже добре, що встановлюються такі комплекси. Їх має бути більше. Мене дуже тішить, коли наше місто набуває ознак цивілізованості і екологічної культури. Хай таких комплексів буде більше, хай вони працюють. Цей зоокомплекс встановили наприкінці минулого року. Ідею, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького» Олександр Боднарчук, запозичили у сусідній Польщі. Єдиний в області зоокомплекс для прибирання за собаками у Хмельницькому парку імені Чекмана поки що виконує функції простого сміттєбаку, розповідає Олександр Боднарчук. Кульки з нього містяни крадуть, а в урну кидають різний непотріб. На жаль, ще люди не усвідомлюють настільки, що не треба кидати або треба прибирати за своїми улюбленцями і викидати їх в спеціальний цей ящик і накидати в спільний сміттєвий бак, де побутові відходи викидаються. До цієї теми я обіцяла повернутись. Ми її продовжимо, але перед сюжетом з'явився телефонний дзвінок. Сподіваюсь, дозвонювач дочекався. Алло, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а вам не здається, що треба, щоб люди більше виховували себе, дітей? І ніяка собака, не буде ніякої собаки агресії. Собака тільки дає здоров'я дітям, людям, старичкам. Вже можна цю тему закінчити? Вам не кажеться, що більше агресивних людей, ніж собак в Хмельницькому? Дякую. Це здоров'я для мого внука, це здоров'я. Дякую вам. Ну, прошу вас прокоментувати. Як ви вважаєте? Місця для вигулу? Ні, от про те, що сказала щойно жінка. Ну, я можу про, так сказати, про те, що свідомість громадян – це таке важке питання, тому що досить велика кількість людей не розуміє всю відповідальність, коли вони вигулюють собак.
В нас була велика кількість випадків, коли громадяни в стані алкогольного сп'яніння агресивно відносились навіть до працівників патрульної поліції і своїми собаками намагалися і себе захистити, і напасти таким чином на патрульних поліцейських. Uh-huh. Тобто це неодноразові такі випадки. Можете тепер побачити, що собака може бути використана як зброя. Тому простому громадянину лізти на якусь таку агресію до людини, роблячи зауваження, також є небезпечно. Це свідомість. Тому казати, що собака не може бути агресивною, потрібно виховувати людей, так, безперечно. Власник собаки несе повну відповідальність за свою тварину, як він її виховує, так вона і буде, в принципі, себе вести на оточенні. Це основне питання, яке вже піднімалося, виховувати людей, які являються власниками тварин, та дресирувати їх. Тобто, безперечно. Але не потрібно забувати, що собаки, вони мають бути на повідку, вони мають бути в наморнику. Це такі правила. І від цього ти вже нікуди не підеш. І повернемося до теми сюжету. Патрульні повинні якось реагувати, коли побачать, що песик свої справи зробив, а господар їх проігнорував? Так, звісно, якщо це буде на очах у патрульного поліцейського, то безперечно вони підійдуть до власника і будуть з ним розбиратись по суті вчиненого правопорушення. Вони або попросять його припинити, тобто забрати, за свою собачку прибрати, або якщо особа відмовиться, що таке також буває, тоді вони складають адміністративні матеріали за дане правопорушення. Що загрожує за це? Взагалі, максимальний там штраф 51 гривня, але є інша санкція статті, іншої 152-ї, це порушення правил благоустрою міста, де санкція набагато більша, понад 1000 гривень. Тобто, якщо правопорушники будуть конфліктувати, вони будуть вчиняти дані правопорушення в майбутньому, то ми можемо застосувати набагато більше санкцій. Верніше, немає адмінкомісії. А вже є такий досвід? Застосовували вже цю статтю? Ні, дана стаття не була застосована саме за дане правопорушення, адже, по-перше, не було викликів на 102, і громадяни все ж таки нормально спілкуються з патрульними при таких правопорушеннях. Пане Вікторе, можливо, ви маєте що додати на цю тему, тому що, ну, насправді можемо констатувати, що досить розповсюджене це явище, що не прибираються своїми вихованцями. Ну, пробуємо вже, якби, внідряти це все. Я їздив на головні вистави в Київ. Угу. Там придбав пакети, 1000 штук, проводив виставку 5-6 травня у нас в Хмельницькому, було понад 600 собак. Угу. Ну і вже кожному учаснику ми вручали по декілька пакетів, якби вчили їх, що все-таки ж треба прибирати за собою, за собаками. А, пане Романе, от не зустрічала я патрульних із псами, у вас їх немає? В патрульних поліцейських немає собак, але ми часто використовуємо собак з інших підрозділів. Це і Нацгвардія, це і головне управління Нацполіції. Тобто, коли проходять якісь масові заходи, то ми беремо собак, тобто тут немає ніяких проблем. Тому що ви самі повинні зрозуміти, є такі правопорушення, наприклад, виявлення наркотиків, де собаки досить допомагають. Розшук дітей і інші правопорушення по гарячих слідах. Тобто собаки – це помічники в багатьох випадках. Так, зрозуміло. І в переліку 31 порода потенційно небезпечних собак. У переліку маю на увазі до тих правил, про які ми сьогодні говоримо. Прошу, пане Вікторе, які із них, яких із цих порід найбільше у нашому місті, от потенційно небезпечних? Ну, напевне, перше – це німецька вівчарка, американський стафширський тер'єр. Я б не сказав, що акіт багато, але їх трішечки є. Вони не тільки в Хмельницькому, але і в області. Є серед них і агресивні породи, якби собачки, є, які адекватні. Це все залежить від виховання, від утримання. Ну, в першу чергу, від породи чи від виховання? Все ж таки від виховання і від утримання. Тому що якщо собачку тримають у вольєрі і вона не соціалізована, тобто вона не виходить у люди, вона не спілкується з навколишнім середою, з людьми, з собаками також, то вона проявляє агресію і дуже серйозну агресію. От пропоную на завершення змоделювати таку ситуацію, що десь на алеї, у сквері, парку чи може навіть просто у дворі мама із дитиною зустрічається із таким псом, який, можливо, ще не проявляє агресію, але вже біжить на зустріч без повідка, без намордника. От яка поведінка може гарантувати людям, що вони залишаться неушкодженими? Головне – не тривожитись, не біжати, не кричати. Краще постояти рівненько, не махати руками, ногами, нічим не кидати, а просто постояти. Можливо, собака просто підбіжить, можливо, на якийсь коротку відстань понюхає і відбіжить. Якщо вона підбіжить, понюхає просто, ну, не проявить агресію.
Хоча бували случаї, що і кусали. Ну, головне не панікувати, так? Так. Я дякую вам, шановні, що ви завітали. Час нашого ефіру вже добіг кінця. Бажаю усім і вам, і нам, вам, шановні глядачі, також почуватися завжди у безпеці. Усіх гарних вихідних, спокійних, веселих. Набирайтесь наснаги, а зустрінемось уже з понеділка о цій же порі. Нехай щастить!